Маєток на березі Дніпра, більше 20 таунхаусів у 2 котеджних містечках під Києвом, власний офісний центр, понад 1000 квадратних метрів комерційної нерухомості. Це перелік майна, яким раптово обросла родина топ-посадовця СБУ Сергія Кононенка. Всього за кілька років, зокрема під час повномасштабного вторгнення. Ринкова вартість перелічених нами об'єктів може сягати від $2 мільйонів. Таунхауси в котеджних містечках на Київщині родина СБУшника Сергія Кононенка отримала фактично задарма. Як нам вдалося з'ясувати, ці містечка пов'язані із сім'єю бориспільських бізнесменів, давніх знайомих самого посадовця. Раніше вони вже потрапляли в поле зору журналістів через незаконну забудову. Ми хотіли з'ясувати, у яких ви стосунках з СБУшником Сергієм Кононенко. В обичних, що значить в яких? Усім привіт! Мене звати Євгеній Шульгат. Наша історія про майновий портфель родини нинішнього начальника управління Служби безпеки у Закарпатській області. Поки він ніс службу, його рідня займалася оформленням нерухомості під Києвом. Сергію Кононенку 43 роки. Зрідка він з'являється на публічних заходах. Хоча інформації про нього у відкритому доступі майже немає. Нам відомо, що щонайменше з 2016 року Сергій Кононенко вже працював у СБУ, зокрема в управлінні Київської області. З 19 по 21 працював у Державній фіскальній службі, спочатку начальником управління внутрішньої безпеки, потім заступником керівника Київського управління. Після чого повернувся до СБУ. У 2022-му президент Володимир Зеленський призначив Кононенка керівником СБУ у Кіровоградській області. У 2024 році він очолив управління Служби безпеки в Закарпатській області. Обіймає цю посаду і досі. Тож ми вирішили дослідити спосіб життя родини спецслужбіста, якому президент довіряє такі відповідальні посади. Ми з'ясували, що матір, сестра, свояк, теща та тесть Сергія Кононенка за кілька років оформили на себе 23 таунхауси у 2 пов'язаних між собою котеджних містечках. Ринкова вартість може складати більше $1 мільйона. І це ціна без ремонту. Територія котеджного містечка закрита. Тут є охорона, відеонагляд. Це котеджне містечко Дрімхаус поблизу Борисполя. До столиці звідси півгодини автівкою. Сестра Сергія Кононенка Ольга Масленко та її чоловік Максим Масленко наприкінці 2022-го стали власниками 11 земельних ділянок, на яких вже стояли збудовані таунхауси. Всього їх теж 11. 6 з них площею в середньому по 96 квадратних метрів кожен. Ще 5 по приблизно 85 квадратів. В листопаді 2022-го в соцмережах цього котеджного містечка такі таунхауси зі знижкою продавалися за понад 48 та 43 тисячі доларів. Отже, мінімальна ринкова вартість цих 11 таунхаусів на момент набуття могла складати понад 500 тисяч доларів. Придбавши таунхаус саме у котеджному містечку Паларіс, ви отримуєте паркувальне місце, зону для відпочинку, 2-кімнатний, 2-поверховий таунхаус на 80 квадратних метрів. Ще 12 таунхаусів родичі топ-посадовця СБУ набули в іншому котеджному містечку на Київщині – Паларіс. 2 таунхауси площею по 76 квадратних метрів належать уже згаданій нами сестрі посадовця Ользі Масленко. Землю під ними вона купила у квітні 2023-го, хоча, судячи із супутникових знімків, майже готові об'єкти стояли на цій землі ще роком раніше. У 2023 році один такий таунхаус коштував під $2 мільйони або майже 50 тисяч доларів. Тож ці 2 об'єкти у той період могли б обійтись Ользі Масленко у 100 тисяч доларів. Ще 3 таунхауси у котеджному містечку Паларіс зараз належать матері голови Закарпатської СБУ Тетяні Кононенко. Площа кожного 80 квадратів. Жінка отримала їх у спадок від свого чоловіка, батька посадовця СБУ Василя Кононенка, який помер кілька років тому. А він почав обзаводитися тут нерухомістю на початку 2022 року. Зважаючи на оголошення за той період, ринкова вартість нерухомості могла складати близько $3 мільйонів або десь 110 тисяч доларів. Ще 7 таунхаусів у котеджному містечку Паларіс набули теж ще й тесть Сергія Кононенка – Анатолій та Ніна Брехунці. Почали обзаводитися цією нерухомістю у листопаді 2021-го, придбавши 2 земельні ділянки вже зі збудованими будинками. 2 таунхауси площею по 75 квадратних метрів.
Ще 5 ділянок придбали у грудні 2022-го. Так само, вже тоді, коли таунхауси були збудовані. Їхня площа від 83 до 94 квадратних метрів. Зважаючи на оголошення про продаж у цьому ж котеджному містечку, що в другій половині 21-го, що в другій половині 22-го, ціна за квадратний метр починалася приблизно від $500. За нашими розрахунками, вартість інвестицій тещі і тестя Кононенка мала би скласти близько $300 тисяч. Як ми вже говорили, ринкова вартість інвестицій в усі 23 таунхауси у двох котеджних містечках могла сягати $1 мільйона. Цим майном родичі Кононенка володіли одночасно в певний момент. Станом на кінець червня 2026-го родина продала 6 таунхаусів з 23. Але скільки родина офіційно заплатила за ці земельні ділянки, на більшості з яких вже були зведені будинки? За нашими даними, трохи більше 88 тисяч гривень. Гривень, а не доларів. Після чого члени родини Кононенка вводили в експлуатацію таунхауси самостійно. Дуже часто використовується, так би мовити, схема, коли розмивається відповідальність між всіма родичами. Купував не лише батько, так, посадовця, а купувала теща, тесть і свояк. Це може якраз і підтверджувати те, що фактично реальним власником ось цих декількох таунхаусів міг бути саме посадовець. Ми з'ясували, що ниточки у цій історії тягнуться до бориспільських бізнесменів, братів Дмитра та Олександра Гнатків. За даними Bihus.info, у 2015 році вони були причетні до незаконної забудови на Переяслівській дамбі. Сьогодні ж родина Гнатків безпосередньо пов'язана із обома котеджними містечками – Polaris і Dream House, де нерухомість набули родичі Сергія Кононенка. По-перше, тесть і теща Олександра Гнатка, Михайло та Наталія Удовенки є засновниками обслуговуючих кооперативів цих містечок. По-друге, дружина Олександра Гнатка Марина володіє частиною об'єктів в обох містечках. Але найцікавіше далі. Ми отримали доступ до прихованих від суспільства декларацій ТОПа СБУ Сергія Кононенка за час його роботи в Державній фіскальній службі. І вони свідчать про те, що очільник Закарпатської СБУ мав зв'язки з бориспільськими бізнесменами ще задовго до того, як його родичі почали набувати нерухомість у пов'язаних з ними котеджних містечках. Ще в 2009 році Кононенко і Гнатки стали співвласниками будинку у Чернігівській області. Ба більше, з 2019 року і дотепер вони також мають у спільній власності земельну ділянку. Як родичам Кононенка вдалося отримати нерухомість у двох котеджних містечках за такою низькою ціною? Ми вирішили запитати Олександра Гнатка, але він спілкуватися не захотів. Да. Ми хотіли з'ясувати, у яких ви стосунках з СБУшником Сергієм Кононенко. В обичних, що значить в яких? Ну, ви з ним друзі чи приятелі? Просто знайомі. Угу. Дивіться, ми хотіли таки дізнатися. Власне, ваша родина має безпосередній зв'язок з котеджними містечками Polaris і Dream House. І родина Кононенка кинув слух. А це офісний центр Platinum у центрі Борисполя. Дві комерційні будівлі, де сьогодні працює найрізноманітніший бізнес. Від салонів краси та масажу до спортзалу, туристичного агентства, кав'ярні. Офісний центр оформлений на компанію «Бориспіль Спецсервіс». Сьогодні її власницею є мати Сергія Кононенка Тетяна, а директоркою вже згадана нами сестра посадовця Ольга Масленко. За нашими підрахунками, ринкова вартість нерухомості, оформленої на цю компанію, може сягати близько $1 мільйона. Але як цей бізнес опинився у власності родини топ-посадовця СБУ? Компанію «Бориспіль Спецсервіс» у 2018 році заснував Сергій Старовійт. Майже одразу вона почала скуповувати комерційну нерухомість. Протягом 18-19 років компанія придбала 2 приміщення у цьому торговельному комплексі в центрі Борисполя площею 385 і 823 квадратні метри. Їхня офіційна вартість становила близько $330 тисяч. Згодом компанія звела ще один корпус Platinum 1 площею 669 квадратних метрів. Супутникові знімки свідчать про те, що восени 2021 року будівлю вже збудували на ділянці, яка належить фірмі. Водночас, за нашими даними, будинок звели не пізніше червня того ж року.
І саме в цей період компанія змінила власника. Наприкінці квітня 2021-го Бориспіль спецсервіс перейшов до батька Сергія Кононенка – Василя. Тож виникає питання, на яких умовах родич посадовця СБУ отримав компанію, яка вже володіла комерційною нерухомістю щонайменше на $330 тисяч. І це сума без урахування новозбудованого корпусу торговельного центру площею 669 квадратних метрів. Вартість корпусу Platinum 1 оцінити досить складно. Зараз подібні комерційні об'єкти без ремонту у Борисполі коштують близько $1000 за квадрат. Отже, ринкова вартість такої нерухомості нині може тільки починатися від $670 тисяч. Водночас ріелтор Олексій Гнучих зазначає, що у 2021-му ціна могла бути ще вищою. У 2021 році було набагато більше покупців, набагато активніше вівся бізнес. Відповідно, чим більше попит, тим вища ціна. Зараз попит не такий високий, як у 2021 році, відповідно, ціна трохи впала. Я думаю, що вартість в $650-700 тисяч – це приблизно і реальна ринкова вартість. Цього будинку з виходом до Дніпра немає в реєстрі нерухомості. Хоча сам будинок є, і його складно приховати навіть за високим парканом. Розташовується маєток поблизу елітного котеджного містечка Золочі під Києвом. У жовтні 2022-го батько посадовця СБУ Василь Кононенко придбав тут земельну ділянку. Відповідно до супутникових знімків, ще роком раніше, у жовтні 2021-го, будинок вже був майже збудований, хоч і не було даху. У 2025 році земельну ділянку від батька посадовця успадкувала матір СБУшника. Наразі земля належить їй, а сам будинок досі не ввели в експлуатацію. Зараз бачимо, що територія ще не облаштована, але вже залитий фундамент під басейн. Ми попросили архітектора Олега Гречуха оцінити вартість будівництва цього будинку. Орієнтовна площа, це може бути в діапазоні від 150 до 200 метрів квадратних, тому що там є тераси, є навіс для автомобіля. Навіть за мінімальним розрахунком на таку площу з найдешевших, найдоступніших матеріалів ціна може склати від 100 тисяч і більше, тобто може і 120, може і 200 тисяч, залежно якої цінової категорії підібрані матеріали, які технології застосовані. Ринкова вартість перелічених нами об'єктів нерухомості, які належать родичам посадовця СБУ, може сягати від $2 мільйонів. Та чи могли в них бути кошти на це майно? Нам вдалося з'ясувати, що сестра посадовця Ольга Масленко працювала менеджеркою з продажу автомобілів. Її чоловік Максим зараз працює керівником відділу продажів в дилерському центрі Рено мережі Ніко. Це нам підтвердили диспетчери цієї мережі. Сама мережа Ніко налічує 13 центрів у Києві, які продають автомобілі різних марок. Ми намагалися поспілкуватися з самим Максимом Масленком, однак, почувши, що телефонують журналісти, пан Масленко відразу кинув слухавку. А ви ще працюєте в дилерському центрі Рено? Так, працюю. Я журналіст видання «Громадське». Ви можете підказати, а ви саме дилером працюєте, чи можливо... Тесть посадовця Анатолій Брехунець працює керівником навчального відділу в університеті імені Сковороди в місті Переяслав. Теща Ніна Брехунець також працює в цьому ж університеті. Матір Кононенка Тетяна вже пенсійного віку, але в минулому мала ФОП. Основний вид діяльності – роздрібна торгівля хлібом та кондитерськими виробами. Свою підприємницьку діяльність жінка зупинила ще у 2017 році. Батько Кононенка теж мав ФОП з роздрібної торгівлі продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. У 2018-му офіційно припинив свою діяльність. Своїм бізнесом батьки СБУшника займалися, схоже, у цьому магазині у невеличкому місті Переяслав-Хмельницький на Київщині. Саме приміщення магазину і земельна ділянка під ним і досі належать матері Кононенка. Також батько був одним із засновників фірми Logist System, яка проіснувала з 2008 по 2011 рік. Аналітична система YouControl не показує жодних доходів цієї фірми. Як ми вже згадували, у 2021-му батько посадовця несподівано став власником фірми, яка уже тоді володіла комерційною нерухомістю в Борисполі. Після цього, вже в другій половині 2021-го, він зайшов у ще одну фірму – ВК «Промбудресурс». В ній він отримав 25%, а після його смерті частка перейшла матері посадовця Тетяні Кононенко.
Фірма, зокрема, займається тим, що добуває пісок і гравій, отримує близько 1 мільйона прибутків на рік. Однак після нашого запиту до Служби безпеки матір посадовця СБУ чомусь вирішила вийти з цього бізнесу. Чим зумовлене таке рішення матері спецслужбіста, нам невідомо. Так само і на яких підставах родичі посадовця отримали частку цього підприємства. У Службі безпеки не відповіли на наші питання про походження коштів на майно родичів Сергія Кононенка, однак зазначили, що батько посадовця був підприємцем. Батько співробітника з 1996 року і до своєї смерті здійснював активну підприємницьку діяльність. Зокрема, був зареєстрований як фізична особа-підприємець, а також заснував низку суб'єктів господарювання. Також у СБУ додали, що свояк посадовця Максим Масленко Обіймає посаду топ-менеджера в одній із компаній, що здійснює діяльність у сфері автомобільного дилерства. Нам невідомо, чому СБУ стверджує, що свояк посадовця – топ-менеджер компанії, хоча насправді він лише керує відділом в одному із салонів цілої мережі. Водночас, наші питання про те, скільки коштували таунхауси у котеджних містечках, СБУ проігнорувала. Так само, як і питання про те, на яких умовах батько посадовця Служби безпеки став власником фірми, на балансі якої офісний центр у серці Борисполя. У підсумку ми бачимо, що родина спецслужбіста обмалувала котеджні містечка, які пов'язані з давніми знайомими самого Кононенка. До того, як родичам посадовця СБУ вдалося купити 23 таунхауси ринковою вартістю у близько $1 мільйон, у нас залишається багато питань. Так само відкритим залишається питання щодо того, на яких підставах родина Сергія Кононенка отримала фірму з багатомільйонними комерційними активами. І чітких відповідей на усі ці запитання ми так і не отримали.